У столиці України, місті Києві, стартувала 31-ша міжнародна виставка «Агро-2019». Традиційно аграрії з усіх регіонів презентують свою продукцію, технічні розробки у галузі сільського господарства та сучасну агротехніку. Вони мають можливість представити свою продукцію на широкий загал, тому що відвідувачі цієї виставки – аграрії з усіх куточків України, ті, що придбавають аграрну продукцію. Також дуже багато і чисельних делегацій із інших країн. Це можливість для місцевих виробників представити свою продукцію, дати скуштувати її на дегустаційному столі для зацікавлених осіб, а також налагодити можливість партнерські зв'язки для майбутнього, а також врахувати побажання безпосередніх споживачів в своїй майбутній діяльності. Традиційно щороку на агровиставці і павільйон Сумської області. На нашому стенді, в цьому павільйоні представлена продукція, яка виробляється аграріями Сумщини і експортується за межі України, реалізується на внутрішньому ринку. Але акцент цього стенду зроблений саме на дрібних виробників, які виробляють нову продукцію для внутрішнього ринку. На стендах продукція власного виробництва – сири, мед, вина та настоянки і навіть мед із шоколадом. Новинка – мед з шоколадом і оріхами. Виробляється по спеціальній технології, при спеціальній температурі, міксується. Спочатку мед перетворюється в крем-мед. А далі додаємо інгредієнти – чи оріхи, чи шоколад, чи плануємо далі інші компоненти. Взагалі, це новинка, запущена буквально 2-3 місяці тому. Раніше був тільки класичний мед. Потім побачили, що на ринку з'являються різні конкурентні продукти, які заманюють покупця новим асортиментом. От осягнула така ідея. І придумати щось нове. В Україні я навіть не знаю, чи є ще мед з шоколадом. Мені здається, ми перші. Дуже смачно, аналог нутелли, але все натуральне. Тільки натуральні компоненти, без жодної хімії. На даний момент ми активно працюємо в соціальних мережах і з магазинами. Це, в основному це різні еко-магазини, які агітують за здоровий образ життя. Ну, можливо, далі вийдемо великі, якщо вийде. Працюємо над цим. Без консервантів і вина та настоянки від торгової марки «Патронат». Це наша основна продукція. Ми виробляємо натуральну продукцію тільки. Тобто без додавання будь-яких консервантів, ароматизаторів і тому подібних речей. Це медові вина, тобто у нас вся продукція це на медовій основі, і, ну, а далі там різні варіації є продукції. У нас сімейний бізнес, ми займаємося цим вже роки 3, напевно, от може 4 навіть, я вже так не зліпковую саме, але ми вино ми виробляємо досить давно, і це ми так уже більш професійно почали, ну, відносно нещодавно. У нас є ліцензія на виробництво вин, і, ну, ми виробляємо і продаємо в магазинах, в супермаркетах, тобто от потрішку, скажімо так, розширюємо виробництво. Товаровиробники Сумщини пропонують гостям і натуральні сири – Алтинівського сирзаводу, як класичні зразки, так і експериментальні, із додаванням незвичних інгредієнтів. Сири з білою пресінню по типу брі камамбера производяться в місті Суми і тільки з натуральних продуктів. Тобто це натуральне молоко, французькі закваски. И продается по торговой маркой «Пастурель». У нас есть вариации с прованскими травами, есть «Ребушон», есть классические «Бри», есть с лавандой, есть розовый сыр, это новинка. Вот с паприкой, с пожитником еще. Чтобы удивить нашего потребителя, нам приходится экспериментировать много, да. А цей сыр із додаванням португальського портвейну – приватної сироварні «Оберег». Є такий сир Дербі, англійський сир Дербі, який випускається трьох видів – з портвейном, з перцем чилі
и с шалфеем. Мы выпускаем оборудование для переработки молока, мы строим сыроварни, мы обучаем людей сыроварению, но также мы 2 года назад построили свою сыроварню. Мы перерабатываем каждый день 1,5 тонны молока, выпускаем молочную продукцию, начиная от цельномолочной, твердые сыры, сыры долгого созревания, ну и продаем его через свои магазины в городе Сума. Только в городе Сума. Это наша фишка, наш конек, то есть мы никуда. Нас просят открыть и в магазине, в Харькове, все. Мы представляем, мы небольшие, нас все продается только через Сума. Мы продаем оборудование. Мы всегда говорим, пожалуйста, находите в своем городе партнеров, людей, мы построим, мы научим. Сегодня наша мета помочь области показать, что на Сумщине можна вкусно покушати, можна хорошо випити, можна посмотрети красиві міста. В цьому році Сумська область запросила до участі реально малих підприємців. Таким чином ми показуємо реально Києву, Україні і ті, хто приїжджає за кордон на цю виставку, що також, окрім техніки, у нас є реально класна і часто екологічна продукція, дуже високоякісна. Тим паче вона і має бути і може бути брендованою вже як місцевим форматом, так і загальнообласним. І хочеться заявити те, що ми в цьому році, мабуть, серед найкращих стендів. Це правда. Ви можете дійсно прийти подивитися. Ми зробили акценти безпосередньо на тих тематиках, які ми наша область сильно запросили представників з цих напрямків. І таким чином, як бачите, народу багато. Розуміємо, що коли є дегустація, зазвичай багато бажаючих спробувати скуштувати продукцію. Але це дає нам змогу показати нашим підприємцям, що є можливість вийти за межі ринку. Хоча деякий продукт, наприклад, сир камамбер, більш представлений на Київському регіоні, навіть на Сумській області. Сиробрехт твердий, да, він працює теж по Сумській області якісно, ну і також теж виходить зараз за межі. І це показник того, що підприємство активізувалося, і на базі цього ми можемо активно розвивати зелений туризм. Чим він цікавий? Гастрономічною тематикою. Якщо говоримо про децентралізацію, про громади, вони можуть привернути на себе увагу через цікаві історичні аспекти, через цікаві локації для відпочинку, природу, природосне, неймовірно, і також через їжу. Ось є моменти. Мед, медовари безпосередньо, дуже цікавий десерт з медом, я вам кажу, потрібно скуштувати. І все це наші виробники. Тим паче, винний напій, номер 2 сертифікація в Україні, медова тематика теж сертифікована, сири камамбер сертифіковані, твердий сир сертифіковані. Це говорить про те, що малий бізнес знаходить кошти і розвиває свою тему безпосередньо ще й в законодавчій площині. Таким чином, це приклад того, що бізнес розвивається, у нас якісний формат для інвестиційних вкладень, і дуже хочеться вірити те, що Україна прийме наш товар і буде активно замовляти безпосередньо на всеукраїнському ринку. А це бездріжджовий хліб на заквасці від чернігівських виробників. Сама рецептура приготовлення хліба у нас із Латвії, тому що перший завод построєн був в Латвії. В России и у нас в Украине. То есть в мире всего только 3 завода. Все хлеба у нас бездрожжевые, готовятся на живой закваске. Также они еще ручной работы. То есть у нас на заводе из оборудования только тестомес и печь. Всю остальную работу делают люди. За сусіднім стендом – тернопільський квас. За секретним рецептом. Особливий, але він не розпространяється, цей особливий рецепт. Ну, таке не у кожного вийде. Наш завод тільки таке і може зробити. Тут і трав'яні чаї зі Сходу, і кількаметрова композиція із тістечок від кондитерів із Хмельниччини, і м'ясні та ковбасні вироби із Запоріжжя. У нас своя фірма, у нас свої ковбаси, сири, от буковинські, любительські з паприкою, ковбаси у нас сирокопчені, варені, полукопчені, заготовочки такі, ковбаски в ріль, сало у нас, балички, у нас дуже велика продукція, так що у нас красота, а вкус обалденний. Тільки в Запорожжі таке є. Продукція, говорять учасники, популярна в їх регіоні. Тепер можна презентувати її і на всеукраїнському рівні. Окрім товарів переробної і харчової промисловості, на виставці – експозиція Національної академії аграрних наук України. Переважно це насіння, озима пшениця, соя, кукурудза, соняшник, нут, чечевиця, коноплі, які пропонують фермерам.
Серед досягнень, які ми пропонуємо виробничникам, це і насіння сільськогосподарських культур, і елементи технології, і запрошуємо до співробітництва фермерів. Зрозуміло, що це в першу чергу виробничники з північного сходу України, частково з центральної частини, але й інші фермери, які мають бажання, чи сільхозвиробничники мають бажання співпрацювати з науковцями і з нашим інститутом, ми знаходимо спільну мову і працюємо. Працюємо згідно вирощування різних сільськогосподарських культур, це і традиційних сільськогосподарських культур, таких як зима пшениця, ярі зернові колосові культури, сої, кукурудзи, соняшник. Але поряд із цим є і інші культури, які менш розповсюджені в наших полях. Це є такі культури, як нут, чечевиця, коноплі посівні зараз актуальні, льон довгунець, льон олійний і різні-різні сільськогосподарські культури, які дозволяють аграріям, фермерам, сільхозвиробникам працювати на своїй рідній землі, отримати врожай і, саме головне, знаходити задоволення від цих сталих врожаїв. Обрушене насіння коноплі презентує Глухівський інститут луб'яних культур. Ми державна установа єдина, яка займається селекцією конопель. Конопель як технічний конопель, так зараз почали займатися селекцією медичного напрямку використання. Також займаємося селекцією льону довгунця, первинною переробкою. Була розроблена обладнання для первинної переробки луб'яних культур. В цьому році ця машина вийде у промислове, буде промисловий вже зразок цієї машини. Буде перша машина українська, яка поставлена нашим підприємствам, які вирощують коноплі. І якщо до цього ці машини завозилися із Європи, а європейські машини, вони утричі, а то й більш, вартість їх більша, ніж ця машина, яка розроблена науковцями інституту і виготовлена у підприємствах, українських підприємствах, в сирому вигляді. А це для того, щоб отримати розбиття цих горіх і отримати цю продукцію, була виготовлена машина для лущення цього насіння. Також надіюсь, що в цьому році, може на наступний рік, буде розроблена конструкторська документація, знайдемо підприємство, українське підприємство вітчизняне, яке почне випуск цієї машини, тому що це невелика машина, яку може себе дозволити кожне підприємство, яке сіє коноплі, і це на сьогоднішній день додаткова вартість уже. Якщо оцю продукцію можна продати там за 35 гривень за кілограм, то вже цю продукцію можна продати за кілограм по 300 гривень. У рамках виставки «Агро-2019» аграрії на 12 спеціалізованих виставках експонують власну сільськогосподарську техніку, обладнання, будівельні матеріали та органічну продукцію для малих фермерів і домашнього присадибного господарства. Ну, я хочу сказати, що це дуже потрібне справа, тому що на виставках, особливо на літніх, представляються нові сучасні образи техніки, де аграрії можуть побачити, пообщатися іменно непосередньо з производителями. І потім є бажання, буде можливість, я думаю, після урожаю щось купити. І дуже рад, що на цій виставці представлені наші сумчани, це завод Кобзаренко, в якому ми зараз знаходимося. Це техніка, яка відповідає на сьогоднішній день світовим стандартам. Сьогодні, говорять учасники виставки, їх продукція може конкурувати із закордонними зразками, тож активно виходять на міжнародний ринок. Поставки техніки осуществляються не тільки в Україні, тобто ми активно розвиваємо Європу, Румунію, Болгарію, тобто ми поки почали виход зі країн Восточної Європи, але ми не зупиняємося, на цей рік ми обов'язково будемо в Гановері. Вот мы уже участвовали в нем. На этот год мы хотим повторить этот эффект. Тем более мы уже выходим с тем продуктом, который будет интересный для Европы. Вот. Ну и, соответственно, развитие этого без помощи нашего Минэкономразвитку было бы невозможно, потому что программа компенсации дала просто неимоверный рост. То есть люди сначала скептически относились, но сейчас
сейчас на данном этапе первый вопрос, который получает менеджер в вопросе, а чья про этот, чья техника, чья программа, чья ця техника в программе компенсации? Компенсації на розвиток фермерських господарств – одна із програм уряду. Цьогоріч, говорить Володимир Гройсман, на розвиток агросектору передбачено у державному бюджеті більше 5 мільярдів гривень. А далі вдосконалювати програму – це саме головне. Фактично рамку ми задали, зараз треба просто, щоб ніхто це не зруйнував, це саме головне. У рамках виставки для учасників проводять семінари та конференції за темами – відновлюваних і альтернативних джерел енергії, екологічних продуктів і технологій, логістики, комплексних рішень для розвитку фермерства.